Без ікон, дзвонів та московського патріархату залишився свято-покровський храм у селі Аджамка. Коли віряни Православної церкви України зайшли до церкви, побачене їх шокувало. Самі гості лишилися. Що ж тут лишилося? Ікон немає, іконостас порожній, його немає. Про те, що донедавна тут були ікони та хрести, свідчать сліди на стінах та цвяхи. Крім того, у дзвіниці зрізали дзвони. Із 7 лишилися тільки 2 найбільших. Отець Олександр, значить, коментував такими словами, що вони забрали своє майно, що воно їхнє, хоча воно громади. За перехід до Православної церкви України віряни на релігійних зборах проголосували ще у квітні. Пізніше оформили й документи. Ми оформляли документи, 3 червня нам їх видали, ми 4-го, це було субота, ми з'явилися сюди до храму, показали документи бившому святому отцю Московського патріархата, що на сьогоднішній день перейшло право до громади вірян Аджамки, з якою він не представляв більше інтересів, що він передав добровільно ключі. Але ключів віряни ПЦУ не отримали. Тоді у присутності правоохоронців силою відкрили двері до храму. Прокоментувати цю ситуацію журналістам отець Олександр Ігнатьєв відмовився. Отець Олександр, добрий день. Це вас турбує журналістка телеканал «Вітер». Мене Марія звати. Є у вас хвилинка на розмову? Ні. А коли з вами можна зв'язатись? Чому? На перехід релігійної громади Заджамки до ПЦУ відреагував Московський патріархат. На своєму офіційному сайті церковники країни-агресора назвали ці дії незаконними, а самих вірян вважають розкольниками. Прихожани Свято-Покровської церкви у селі Аджамка сьогодні змушені молитися перед зачиненими дверима храму у церковному дворі. Храм, який парафіяни власноруч на свої кошти збудували та служили у ньому десятки років, сьогодні рейдерським шляхом намагаються захопити представники ПЦУ. Такі дії є грубим порушенням Конституції України та втручанням у внутрішнє життя релігійної громади. Адже будь-які зміни щодо внутрішнього устрою та життя можуть прийматися виключно релігійною, а не територіальною громадою на парафіяльних зборах. Про насильницьке захоплення будівлі й мови не йде, а рішення перейти до ПЦУ підтримали на парафіяльних зборах віряни, підкреслюють у релігійній громаді Аджамки. Ми побачили, що таке московський патріархат, коли його просять вийти з української землі, що він за собою залишає. Він розбивався, все розграблює. Це московський патріархат. Руський мір, який вони тут моляться, їхні діти воюють, а вони тут його намолюють, ждуть, поки прийдуть сюди. Віряни припускають, деякі ікони з храму могли забрати прихожани Української православної церкви Московського патріархату. Почули від людини, яка тут постійно ходила, іконостас малювала його дружина на замовлення. Їй заплатили за це кошти, і вони посчитали можливим забрати їх. І вони наразі знаходяться у них вдома, але ми не знаємо, як їх вилучить. Аби розшукати та повернути майно до храму, прихожани написали заяву до поліції. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.